Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія. Отже, на хвилях Радіо Марія ми розпочинаємо програму «У ваших намірах». З вами в студії Новаковська Анна, також сестра Дам'яна Галущак. І ми далі з сестрою продовжуємо наші теми. Ми говорили про свята, праздники літургійного року. Зараз перейшли вже до наступної теми. Говоримо про святих літургійного року, про наших улюблених святих, про тих святих, які є відомі по цілому світу. І сьогодні в нас теж є дуже чудовий святий, який є відомий, ну, насправді, не тільки християнам. Напевно, його ім'я є на слуху у всіх, незалежно від віросповідання. Отже, сестру, оголошуємо, святий Миколай, так? Знаємо, що по цілому світу, напевно, сестри його люблять найбільше, це дітки, так? Ну, це святі відомі, не тільки, ну, так, діти люблять найбільше, вони чекають. Вони очікують як ніколи свято. На це свято, так. Ось, тому сьогодні будемо говорити, власне, про цього святого. Трішки розкажу про переклад, бо в нас традиції нашій святий Миколай. Власне, святий чудотворець Миколай означає той, хто перемагає народ. На інших мовах його ім'я звучить так. Ніколас, Ніклас, Клаус, Мікулаш, Міклос, Ніхол і так далі. Можемо чути на інших перекладах. Знаєте, дуже виписала собі, мені дуже сподобалося. Ми зазвичай привикли одним словом звертатися з тим Миколай чудотворець і все. Але то є також на інших мовах і дуже гарно звучить це ім'я. Дослідникам життя святого Миколая іноді дуже важко відділити правду від легенди. Але першу біографію святого Миколая написано в 9 столітті, але більш відома біографія святого написана в 10 столітті Метафрастесом. Тому святий Миколай народився близько 270 року в місті Патарі в Лікії, південно-західній області Малої Азії. І, власне, після смерті єпископа міста Мірем, головного міста Лікії, зараз місто Демре, в Туреччині був обраний єпископом цього міста. Але батьки святого Миколая належали до одного з найвідоміших і найбагатших лікійських родів. Тому довгі роки в них взагалі не було дітей. Вони дуже молилися Бога про ласку, щоб їх обдарував дитиною. Тому Миколай був їхнім єдиним, вимоленим, можна сказати, сином, який вони просили у Господа. І, власне, Господь подарував їм такий великий, дорогоцінний подарунок. І благочестиві батькам дбайливо вони виховували свого сина в християнському дусі. А дядько Миколая, який був єпископом патарським, дбав про його освіту, тому що він був єпископом і мав цю таку велику нагоду, можливість подбати про свого племінника, про його освіту. Тому що з юних літ Миколай відзначався глибокою побожністю, він найперше піклувався про вбогих і нужденних, і взагалі, згідно з рішенням своїх благочестивих батьків, вибрав, власне, духовний стан. Ви знаєте, бути посвяченою людиною, посвятити своє життя Богові, і однак він так, як вирішив обрати священичий стан, це не було легко для батьків, кажу вам, свого досвіду, як батькам. Коли одна дитина так, в родині. Я так? Теж одна дитина, і кажу вам з такого досвіду, що нелегко мамі чи татові сказати, добре, йди, я щасливі. Насправді, зовнішньо вони хочуть бути щасливими, тому що щасливі, тому що їхня дитина щаслива. А насправді внутрішньо вони переживають цю самотність, і вони вважають, що вони вже втратили. Але Господь їм дає теж ласку, що вони подарували свою дитину для чогось вищого, для Бога. І тому рідкість, коли батьки мають такі розуміння, але знаємо, що батьки, які дуже глибоко духовними, власне, як батьки святого Миколая, вони, власне, і ці духовні речі так глибоко розуміли, що вони свого єдиного сина не дають чогось вищого. Тут мені Десані пригадується наш батько Авраам, який був випробуваний теж вірою, свого єдиного сина мав принести в жертву.
І чого він ішов приносити жертву? Ну, сказав би, ну, Боже, ну як? Ну, ти ж мені дав сина, сказав, що має бути потомство, тепер кажеш, щоб я його жертву приніс? Міг так Авраам сказати? Засумніватись, так. Звісно, міг. Але Авраам мав цей страх Божий. Тут мені, власне, десь оце хотілося відзначити. Той страх Божий. Можемо сказати, а то зле мати страх Божий? Ну, що, ми Бога то й боїмося? Ні. Страх Божий – це якийсь такий певний трепет до того, що Бог має свої плани щодо людини, а коли я десь забороняю, так, як, наприклад, батьки Святого Миколая могли заборонити, сказати, це мій єдиний син, що ти собі думаєш, як ми будемо на старості літ. От, але вони, маючи той такий приємний, можу сказати, страх Божий, віддають на служіння свою дитину. Так як Авраам був випробуваний, був готовий віддати свого сина без зайвих запитань Богові. І Бог сказав, стоп, я тут, ти є випробуваний. Я зрозумів, що ти боїшся Бога. Тобто з такою, боїшся Бога, Бог це сказав, тобто не з якимось таким... Боїшся образити, любиш Бога. Тобто з великою любов'ю, ти з великою повагою відносиш, маєш відносини з Богом. Тобто ти з великим трепетом виконуєш це служіння і наказ Божий. Дуже гарний приклад. Бачите, ми можемо порівняти Новий Завіт в Святому Миколаєві, як відображалося на його батьках. Тому що близько 300-х років в мірі вибухнула велика епідемія. Тому Миколай, незважаючи на цю небезпеку, він все одно ж допомагав хворим. Вже мав, він їх потішав, вже мав в своїх таких, можна сказати, ранніх віках оцю також таку велику любов до ближнього. Ну, це вже, я все кажу, маючи таку велику любов, яка відзначалася в твоєму житті, вже ми маємо розуміти, як Господь його провадив. І як, тобто, як його провадив, як він вже за життя відзначався цією святістю. Під час цієї епідемії померли його батьки, власне. Тому Святий Миколай на той час теж отримав велику травму, тому що втрата батьків – це для кожної дитини є, якою б вона святою не була, це є все ж таки втратою і великим болем. Миколай успадкував велике багатство. І що він зробив з тим багатством? Він все роздав бідним і потребуючим. Він не чекав, щоб у нього просили допомоги, а сам ходив і шукав бідних, і бачив, які найбільше потребують, і роздавав це все багатство, тому що батьки не були бідними, і все пішло в йому в спадок, як він був єдиним сином у них. Тому не дивно, що з його ім'ям пов'язані традиції, які сягає 12 століття, давати допомогу також стипендії у школах, в закладах. Пізніше цей звичай перетворився в дарування, тобто особливо дітям. І це давалося в новечір'я Святого Миколая, бо діткам давали подарунки. Зараз, під час цього гарного, повного, глибокого значення, звичаї Святого Миколая часто зображують у вигляді, ми знаємо, що в світі ми дуже часто і в нас, я можу теж сказати, є от Санта-Клаус, це називаємо ми ще також Дід Мороз, так? Якось так, і, власне, от Санта-Клаус, і таке є теж відображення. Але проте християни повинні знати і також сьогоднішнього дня і назавжди пояснювати своїм діткам, звідки походить цей звичай дарувати їм подарунки в День Святого Миколая. Насправді, ким був цей святитель? З великої літери сьогодні кажемо святитель. Тому що це був людиною, який бачив людей, які потребують. Святий Миколай був дуже гарним прикладом християнського життя, і, власне, на практиці він прагнув реалізувати подвійний аспект християнської любові, тобто Бога і також ближнього, і робив це так, як написано, власне, в Євангелії. Цитую Євангелія від Матея 6:3. «Нехай не знає ліва рука, що дає права. Також не показуйте своєї праведності перед людьми, бо вони вас бачили і хвалили за те, нехай знає про ваші добрі діла лише Отець ваш Небесний». Знову Євангелія від Матея. І надзвичайно гарні слова. І Святий Миколай, власне, жив згідно з Євангелієм, жив так, як, власне, Боже Слово каже. Згідно з такою традиційною легендою, після смерті єпископа міста Міри, довколишні єпископи і також народ радилися про те, кого взагалі обрати єпископом Міри.
І розповідають, що архієпископ мав видіння, щоб на владику треба вибрати і висвятити чоловіка, який перший прийде вранці до церкви на молитву. Уявляєте? І, власне, це була доброчесна людина, яка горить любов'ю до Бога і також горить великою любов'ю до свого ближнього. І першим, хто прийшов до церкви на молитву, це, власне, був Миколай, якому архієпископ сказав, що він має стати новим єпископом. Миколай вважав, що це Божа воля, тому що й саме у вісні таке видіння. Ісус Христос передав йому святе Євангеліє, а Божа Матір – єпископський омофор. І, власне, коли він встав рано вранці, щоб піти до церкви і просити у Бога просвітлення, як зрозуміти цей сон, йому сповістили, що він має бути поставлений, власне, єпископом міста Міри. І в цьому високому сані святий Миколай не тільки не змінив своєї милосердної поведінки, а навпроти його доброчесність була ще більшою, ще більше сяяла понад усе. І він ще більше тоді робив добрих милосердних вчинків, допомагав, власне, бідним, потребуючим. І кожного року 1 вересня святий владика Миколай збирав духовенство на собор. Він радився про потреби народу, він наказував піклуватися про бідних, тобто надавав такі, можна сказати, повчальні напрямки, що мають бути робити також священик і переказує єпископ і приказуючи всім священикам. Сам владика жив дуже скромно, він ревно працював над спасіннями своєї пастви, всіх людей. З любов'ю допомагав бідним, особливо ті, які дуже сильно сумували. І коли імператор Константин І Великий несправедливо засудив на смерть трьох юнаків, то святий Миколай відправився в Константинополь і врятував цих юнаків від смерті. Це теж є вже така історично, бачимо, скільки років вже ця історія тягнеться. Цю історію розказують ще так, якось мер міста Міри взяв, як то ми кажемо, взятку, так, і засудив на смерть трьох невинних людей. І, власне, в той час, коли кат хотів їх стратити, з'явився святий Миколай і затримав виконання цього вироку. Потім так само переконливо розмовляв з мером, що той не тільки признався в нечесності, але також попросив вибачення. Це є така подібна історія протилежна, тобто ми розуміємо, що це є дуже багато століть вже пройшло від цих історій святого Миколая. Можливо, якась легенда і історично воно передається, можливо, десь факти головні губляться. Ось іншим разом один патарський чоловік втратив всі свої гроші і хотів пустити своїх дочок на злу дорогу. І, власне, щоб допомогти цій родині, святий Миколай потайки підкинув до їхньої хати мішечок золота. І так він робив втричі. Дівчата скористалися цією допомогою, і всі три чесно вийшли заміж. Тому часто на іконах святий Миколай зображений з трьома мішечками золота, якщо ви зауважили. От. І також випадок спасіння голодуючих. Тих, які голодували, теж неодноразово ми чуємо історично про допомогу святого Миколая, коли в місті Мірі настав дуже сильний голодомор. І святий Миколай молився і ревно просив у Господа допомоги. Саме в цей час на Сицилії одному торговцеві хлібом у вісні з'явився святий Миколай, який дав йому гарний грошовий завдаток. І також замов корабель хліба для голодуючих у Мірі. І, власне, прокинувшись, купець на своє велике здивування знайшов у своєму кулаку гроші і остаточно переконався, що це був незвичайний сон, а Боже об'явлення, тому купець одразу наповнив корабель хлібом і приплив до Міри, де святий Миколай купив у нього цей хліб для всіх голодуючих. Теж бачимо таке велике чудо. Вже за життя святий Миколай відзначався таким великою допомогою і любов'ю до ближніх. Також розповідаю, що святий Миколай врятував своєю молитвою рибалок під час бурі на морі. І Господь почув молитву святого, і знаємо теж історичний цей факт, що буря затихла. Тому сьогодні моряки і рибалки просять у святого Миколая заступництва до Бога. У Бога, а в багатьох країнах на березі моря також побудовані храми на честь святого Миколая. Тому я ще була маленька, то пам'ятаю, що завжди бабуся казала, це святий Миколай, він допомагає бідним,
хворим, але також і допомагає тим, хто на морі. І завжди якийсь такий напрямок був, що якось мені Миколай був таким образом того, хто опікується також мореплавцями. Іншим разом Святий Миколай також воскресив трьох дітей, яких убив і законсервував в бочці готеляр. І тому часто Святий Миколай зображений на іконах із дітьми, а також в кошику. Є й такі моменти. Грецькі історики і також Святий Григорій Великий свідчить, що на початку ще 4 століття, під час гонінь християн, Діоклетіаном та Максиміліаном, Святий Миколай продовжував проповідувати Христа, також він був ув'язаний за віру. І тільки в 313 році, коли імператор Константин Великий дав церкві свободу, Святий Миколай аж тоді зміг повернутися до своєї пастви. Святий Миколай брав дуже гарну активну участь у першому соборі в Нікеї. Ми знаємо, що собор в Нікеї відбувся в 325 році, під час якого було встановлено власне догму про Святу Трійцю та засуджено помилки Арія. Ми знаємо, що Арій він не визнавав цю догму, і котрий заперечував божественну природу Ісуса Христа. І Святий Миколай помер, ми знаємо, 6 грудня, близько 345-352 років у місті Міра. І тіло його було покладене з великою пошаною в церкві міста Міра, де спочивало до 1087 року. На його честь також установлено окреме свято, і ми знаємо, що західна традиція святкує 6 грудня, День Святого Миколая, Чудотворця. Східна церква святкує 19 грудня. Також в цей день особливо наші діточки, так, і так само діти у Христі дорослі, також в Бозі, так всі чекають це свято. Свято, яке нагадує про добрі вчинки. Свято, яке надихає кожного християнина творити добро, тому що дуже мені подобається, коли в храмах, як і в західній, так бачила, і в східній, є допомога Святому Миколаю. Тобто наші вірні можуть доєднуватися, допомогти Святому Миколаю зробити подарунки для бідних і потребуючих діток. Дуже любила це свято, ще коли була не в монастирі, тому що ми відвідували дитячі інтернати, сиротинці, допомагаючи Святому Миколаєві. Тому мені вже з раннього дитинства десь вкладена ця любов творити. Дуже люблю це, тому що знаю, що багато діток, які потребують. Ми завжди відвідували інтернати і знаємо, що в інтернаті, не буду казати який, бо дуже болісно було, коли я дізналася, бо ми діти, і, знаєте, діти з дітьми більше сходять спільну мову, і ми дізналися від тих діток, які ми десь з ними зружилися в інтернаті, що ці подарунки, які ми приносимо, вони не отримують. Їх в них потім забирають. І це дуже такі болісні моменти були, і ми чекали, щоб вони цукерки з'їли. Пам'ятаєш, ми були навіть довго, ми кажемо, їжте, бо вас потім заберуть. І вони їли біля нас, ніхто їм казав, а вихователі завжди казали, а чого ви ще не йдете, а діти вже доїдають. І ми так чекали, щоб вони доїли ці цукерки, ці солодощі, які ми їм принесли. І для нас це було великою радістю. Тому берімо такий приклад, це той приклад Святого Миколая, тому що це насправді великий святий. У нас багато є святих нашої церкви, але це свято, яке зараз носить ім'я багато церков на Україні, за межами, наша діаспора по цілому світі, носить ім'я Святого Чудотворця Миколая, який теж є покровителем храмів. Можливо, хтось носить ім'я. Я знаю, що у нас є і сестра Миколая, так само є різні Миколай, Миколая. Тому кожен має такого великого, гарного заступника, покровителя. Ну, і бачу, так ще залишилось до ефіру завершення 9 хвилин. Хочемо з Анією, можливо, вас запросити до цієї розмови. Можливо, ви маєте таке свідчення, свої свідчення про Святого Чудотворця Миколая, тому що це насправді є великий святий, про якого можна багато ще говорити.
Дякую, сестро. Отже, наші номери телефонів 044-577-5645, 577-5646, також два мобільних 098-650-1860 та 093-272-0745. Отож, дорогі слухачі, сьогодні говоримо про святого Миколая. Знаємо, що це є такий надзвичайно запрацьований святий, так, і він є патроном ось багатьох категорій людей, так, пекарів, моряків, як сестра сказала, вбогих, хворих, дітей, учнів, тих, хто працює на землі, також тих, хто є на виданні, тому що це дуже відома така історія, що тато не мав посагу для своєї доньки. Так. І святий Миколай підкинув вночі так той посаг у вигляді золота для того, щоб ось ця дівчина одружилася. Тому маємо такого чудового заступника в небі. І що цікаво, сестро, чи аналізували, що є такі святі, ну дуже багато є святих, можливо, і святі є серед нас невідомі. Але цей святий вже понад 17 століть є дуже відомий по цілому світу. І також його заступництва просять, як ми вже сказали, не тільки християни, що цікаво, так? І багато хто носить його ім'я. Навіть в мене є подруга Люда, вона також свого сина маленького назвала Миколаєм. Тому це ім'я є завжди актуальне, також заступник святий Миколай нам завжди допомагає і маємо просити його заступництво в багатьох своїх справах життєвих. Отже, дорогі слухачі, ми вас запрошуємо телефонувати, ділитися також вашим досвідом життя, так? Як ви спілкуєтеся з святим Миколаєм, як ви очікуєте, як ви своїм дітям розповідаєте, можливо, про святого Миколая, чи ви його ось зображуєте у вигляді, дійсно, як сестра сказала, Санта-Клауса, так, чи такого світського, той, хто дає подарунки тільки, приносить раз в рік. Чи ви також розповідаєте, що це є великий заступник в небі, який щодня може допомагати? Отже, ми очікуємо на ваші телефонні дзвінки, і вже, здається, маємо першого слухача, котрий дотелефонувався. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Славіть і слава! Вітаю вас, Анечко! Вітаю! І вашу гостю. Це Оксана з Тернопільщини. Я пам'ятаєте, ви з Максимом? Пам'ятаю ваш так, спів, так. Я хочу вам сказати, що святий Миколай для нас то є дуже найулюбленішим святим теж. Я навіть на честь святого Миколая сина назвала Микола. Першого сина ми назвали Миколай, а другого архангел Михаїл, другого на честь Михаїла. Ага. Ми не хрестили такими, якими, хто знає, якими іменами, а такими, які мають свого ангела-хоронителя, і їх завжди ангел-хоронитель оберігає. І має ще донечку, то назвала Віра. Софія мала трьох доньок, Віра, Надія, Любов, то ми назвали Віра. Але святий Миколай, він є дуже для дітей, навіть як діти мої були малі, Господи, яка то була радість, як то кожне ставало ще з дощі, та не видно, сіли, кожне під подушку заглядало, а тобі щось приніс, Миколай, а тобі приніс. І так діти таку радість мали, що святий Миколай ходить, ми дійсно вірили, що він ходить, і лягайте скоренько спати з вечора, бо святий Миколай буде ходити, хто не буде спати, не принесе подарка. І так, так ми з святим Миколаєм, і в мене святий Миколай висить образ Каті, і часто звертаюся теж до святого Миколая, щоб допомагав в якихось гризотах, якийсь святий Миколаю, допоможи, ти заступник наш. Ну, для нас дуже святий Миколай таке означає заступництво, і ну, я знаю, як пояснити, бо я вже стара жінка, мені вже 73 роки,
я не маю такого запасу слів, не вмію так говорити, я не вчена, але своїми словами розказую. Дякуємо. Ми за це дуже вдячні вам. Дякуємо, пані Оксано. Дякуємо, пані Оксано, за вашу простоту, за ваше ділення, бо найбільше і найважливіше є вміти поділитися і висловити свою думку те, що є на серці. Ну, дякуємо нашій слухачці, дякуємо, нехай Господь благословить і надайше Святий Миколай буде таким заступником цілої родини. Бачимо, друзі, багато ми імен сьогодні почули, як називають в різних країнах, сторонах світу Святого Миколая, і спілкуючись з багатьма людьми, я знаю, що Святий Миколай навіть для нашої діаспори і навіть для іноземців є дуже великим заступником. Тому молімося до нього і просимо Господа, нехай він відпрошує для нас потрібних ласк. Так, і приймемо ще дзвінок. Слава Ісусу Христу! Так, вітаємо вас, хто дотелефонувався. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Це Софія Львівщина. Хочу вас привітати, дорогі мої сестрички, і Аня, так, і сестра Дем'яна. Я вас пізнаємо дуже спереду люблю ваш ефір. Ви знаєте, я сьогодні не могла додзвонитися на молитовну лінію, хотіла привітати вас, але не могла. Тому я також, в мене пов'язано з Миколаєм, також моє життя, тому що мій чоловік був Микола, і завжди, він вже 6 років як помер, і знаєте, завжди діти. Ми сходилися, бо в нього було і день народження на Миколая. І імени. Ну і так, знаєте, дуже було велике свято в родині. Ну, але зараз його нема, тому ми йдемо на цвинтар і там з ним спілкуємося. Але хочу, мої дорогі сестрички, сьогодні мої діти відлітають в далеку дорогу, щоб ви помолилися за них. Молімося якраз, власне, через заступництво Святого Миколая. Так, щасливу дорогу ваших діток. Дуже вас прошу, Аня і Дем'яночка, помоліться. Так, я молилася, я зранку молилася, але ну, я думаю, що Господь вислухав мою молитву. Звісно, але я все передаю в руки Божі. Ви знаєте, я отак помолилася і кажу, Господи, я тобі довіряю і передаю. А якщо помолюсь, додзвонюся ще сестричкам, дуже скажу, хай вони моляться. Дякую. Ну, будемо молитись, пані Софійчко. Да, цілою родиною Радіо Марія просимо всіх слухачів. То найкраще є, правда, сестра? Коли мама заступається своєю молитвою за дітей. І довіряйте Богу. Довіряйте, він ніколи не зрадить. От. Саме так і маємо сьогодні велику нагоду і про заступництво Святого Миколая попросити, нехай оберігає дітей пані, яка до нас дотелефонувалася. Ну і бачу, що в нас залишилася майже хвилинка. І, друзі, тут на завершення хочу десь ще свою думку, я не знаю, чи ми вже будемо приймати дзвінок, мабуть, вже ні, десь закінчити цю думку про Святого Миколая, знаєте, правилом віри, взірцем лагідності, учителем стриманості. Був ти Святий Миколаю. Дуже гарний тропар до Святого Миколаю, який, направду, допомагає кожному з нас війти в глиб заступництва Святого Миколая, який насправді вимолює для Господа у кожному з нас ці ласки, які нам усім потрібні. Тому молімося, і нехай Святий Миколай заступається кожного дня, за кожного з нас, за наших дітей, за наших близьких, знайомих, за наших колег, друзів. Бо саме на нього покладаємо усю нашу надію. І нехай кожного з нас, власне, допомога і рука Святого Миколая береже. Дякую, дорога сестра. Отже, дорогі слухачі, так як ми молимося в символі віри, вірою в спілкування святих, то завжди пам'ятаємо, що ми маємо чудових друзів в небі. І одним з них є Святий Миколай. Сьогодні сестра нам так багато про нього розповіла. Продовжуємо молитися про заступництво наших прекрасних святих, наших друзів в небі. Кожен обирає собі своїх друзів, але пам'ятаємо, що Господь їм також дає цей дар вислуховування молитви. Ми молимось до них, через їхнє посередництво також отримуємо дуже багато благодати. Тому не марнуємо ці шанси, які нам дані самим Господом, церквою, маємо таких друзів, колись їх зустрінемо обов'язково в небі, ми це віруємо в це і молимось, дякуємо також за їхню допомогу на щодень
кожному з нас. Це була програма «У ваших намірах». З вами в студії перебували Новаковська Анна та сестра Дам'яна Галущак. Сестра належить до згромадження сестер Пресвятої Родини, служить тут, в місті Києві, в спільноті. І також служить на Радіо Марія, за що дуже вдячні Господу. На цьому ми прощаємось і маю надію, що за тиждень знову почуємося в середу. Залишайтесь з Богом.